5 розгоріло, 4 потонуло. Рятувальники звітують, в області за минулі 7 днів сталося близько 200 випадків, горіло переважно у приватних оселях. Серед причин – куріння у ліжку, коротке замикання. Сильно палало і на вулиці Пастера у Дніпрі. Вщент вигоріло декілька магазинів. Вогонь охопив 80 квадратних метрів. Приміщення відновленню не підлягає. Тонка крига, ще одна пастка, попереджають надзвичайники. Потонуло 4 рибалки. На найближчі дні рятувальники попереджають про погіршення погоди. На 12 січня Дніпропетровським регіональним гідрометцентром оголошено штормове попередження. Буде спостерігатись ожеледь, налипання мокрого снігу, ожеледиться на дорогах. І така температура у нас буде зберігатися протягом 12, 13 та 14 лютого. І ми попереджаємо про те, що треба вважати на це штормове попередження, бути обережними.